Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас акумулятори від фірми-виробника Tafel чи Tafel, точно не знаю, де наголос ставити. Такі досить цікаві акумулятори, 136 Ах. Мають таку характерну чорну термоусадку. Зазвичай ліфи по 4 мають синю термоусадку, тут чорна термоусадка, така цікава. В коробці 8 штук, зверху розміщується 4 штуки і під низом ще 4 штуки. Зараз достану ці 4. І внизу бачимо там ще 4 штуки. Зараз дістану і ті 4. На коробці показано виробник акумуляторів, фірма Tafel. І маркування. Значить, 136 Ах. 2019 це сертифікат, здається, типу сертифікат якості, напевно, коли був отриманий. І дата пакування 2021 рік. 17 число, 6 місяць. Вага коробки 8 штук акумуляторів, 23,93 кг. 24 кг майже. Дістав всі 8 штук з коробки. Значить, отак виглядає Matrix код. Це не QR, а Matrix. Але він не пробивається. Не можу його пробити, тому що не вистачає символів. Ну, це скоріше значить про те, що акумулятори 21-го року, або можливо навіть 20-го виробництва не зміг знайти розшифровку цього коду. Даташит також не знайшов на цей акумулятор, але запитаю власника, можливо продавець йому надавав даташит. Такі масивні клеми бачимо, плюс і мінус. Велика площа контакту, тому мають витримувати струм добре. Ну, тут 136 Ах, в принципі до 1 це напевно можна їх використовувати. Ну, 0,5 це в ідеалі, а 1 це напевно також можна. Треба буде ще даташит подивитись, якщо знайду. В цьому акумуляторі, наскільки бачу, вже здирали цю верхню плівку, тому я спробую також віддерти. Ну, я так лише частково здер її, трохи подивитись. В принципі, не видно, що її переклеювали. І з цього боку вона вже була трохи піддерта. Ну, от так виглядає. Сліди клею це саме від цієї плівки захисної. Так, загалом акумулятори виглядають нормально. У мене немає думки, що вони перепаковані. Я їх всі стиснув один до другого акумулятора. І ну от, десь до 2 мм щілини є. Ну тут немає, тут може 1,5 мм. Тут бачимо також до 2 мм щілина, далі вже горб іде. І так, в принципі, подивимось по імпедансу, наскільки буде відрізнятися їх внутрішній опір. Бачимо 0,4 мОм, 3,292 напруга. Також 3,293, 0,4 3,283, 0,41, 0,42, 3,289, 0,4 3,289, 0,4 3,291, 0,4 3,286, 0,41 3,281. Ну, звісно, прибор може також якусь там 1-2 сотки навіть давати похибку. Для цих акумуляторів, мені здається, опір трошки завеликий. 0,4 мОм, має бути хоча б 0,3 мОм в тому діапазоні. Там 0,32, 0,33 можливо. Але подивимось, можливо, сам формат акумулятора таким чином впливає. Бо у мене є DTC такого формату акумулятори, у них 135 Ах ємність, і, наскільки пам'ятаю, опір був до 0,3 мОм, здається так. Перевірив показники, які були у моїх ETC 135 Ах, значить, коли їх придбав, вони були абсолютно нові, то опір був близько 0,25 мОм, і з часом він збільшився до 0,27-0,29 після приблизно 150 там, до 200 циклів максимум половинчатих. Власник купував ці акумулятори в Україні в наявності, якась київська фірма, і купував він їх під час ще ажіотажу, скажімо так, це коли був на них підвищений попит, і ціна, напевно, була не сама ідеальна. Я не знаю, яка вартість їх була, але, ну, скажімо так, тоді не було з чого особливо вибирати, тому він брав те, що було в наявності, і ну, загалом, я так розумію, він їх використовує частково, а це лишилося ще в нього для резерву, там для іншої батареї, можливо, буде збирати також. Відібрав для тестування 4 комірки, перша, друга, третя і четверта. Всі тестувати не буду, в тому немає необхідності.
Власник сказав, що він їх і сам може протестувати, а це тестую більше для себе і щоб показати на відео. Вибирав комірки, які фактично хоч трохи відрізняються чи по напрузі, чи по опору. Так, якщо дивитися по геометрії, десь приблизно міліметр вгин посередині. З іншого боку, в принципі, посередині немає вгину, по краям по пів міліметра. Загалом по геометрії нічого критичного, деякі щілини будуть. Навіть якщо їх стягнути, не факт, що ці щілини зникнуть, але треба враховувати. Підключив для тестування першу комірку. Значить, буду тестувати з EKE Tech пристроєм, 40 А струм заряду і 40 розряду. Стискаю на всяк випадок, тому що акумулятори не мої, і на всяк випадок, щоб вони не роздулися під час заряду. Мені то не складно зробити. Використовую 4-провідну систему підключення, для струму окремі товсті крокодили великі, і для вимірювання напруги маленькі, які підключені на шпильки напряму. А струмові вже до цих великих площадок алюмінієвих, які приварені. Запускаю по такій програмі 40 А струм заряду, дозаряджаю до 3,65 вольт, година відпочинку акумулятора 60 хвилин і розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. Не ставлю відразу на заряд потім, тому що подивлюся, скільки на заряд візьме акумулятор, і всі 4 так само заряджу до того стану, скільки вони віддали. Щоб 8 комірок були приблизно однакові заряджені, як і в тому стані, в якому зараз вони були, коли я їх взяв. Можемо подивитись тут на фактичний струм і напругу. Значить, заряд йде з потужністю 134 Вт. Потужність буде змінюватись, тому що напруга збільшується, а струм однаковий у нас. У акумуляторів заявлено 435 Вт-години ємність, енергоємність. Модель акумулятора TFL FFH3H0. Значить, із струмом заряду і розряду 40 А тестування займе, в принципі, близько 7-8 годин. І до заряд тоді, до тої ємності, яка була. Загалом близько 10 годин нехай займе тестування одного акумулятора. Це вже не такі великі цифри порівняно, якщо тестувати там чи 5, чи 10, чи 20 А навіть. Фактичний струм по кліщах близький до 40 А. Акумулятор взяв 50 Ах, я зупиняю. У ноутбука сіла батарея, він уже старенький і треба перезапустити. Заново запущу тест. Розряд завершився. Комірка віддала 133,2 Ах перше. Графіки виглядає таким чином, що акумулятор спочатку дозарядився 50 Ах і потім ще 34,8. Загалом взяв 85 Ах. Потім годину відстоявся. І на розряд віддав 133,2 Ах, 427 Вт-годин. Трошки не дотягнув до номіналу. 3 Ах, грубо кажучи. І по Вт-годинам також заявлено 435 Вт-годин, він віддав 427, трохи менше номіналу. Може бути пов'язано через великий струм розряду 40 А, але в принципі для нього це не має бути критично. По розрахункам акумулятор був заряджений приблизно 48-50 Ах ємності. Включаю заряд. Підключив другу комірку для тестування. Заряджати буду струмом 20 А до 3,65 вольт. Струм відключення 1 А, далі година очікування і вже розряд також буде струмом 20 А до 2,5 вольт. Можливо, при 20 А акумулятор віддасть більше. Подивимось різницю, яка буде. І потім на заряд з струмом 40 А, до 3,4 вольта, але я відключу на 50 Ах, коли він зарядиться. Друга комірка, тестування завершилось. Віддала на розряд 133,42 Ах, 430 Вт-годин. Можна вважати, що такі самі дані, як і для першої комірки. Тому 20 А струм заряду-розряду сильно не допоміг. Якщо на графіку подивитись, є такий цікавий момент, що коли ми зарядили акумулятор до 3,65 вольт, струм впав до 1 А, далі
пішла година відстоювання акумулятора, то на кінець цієї години напруга знизилась до 3,4, навіть трохи менше. І за 1 годину це досить суттєве зниження напруги, бо зазвичай знижується десь до 3,5 або там 3,48. Тому є підозра, що акумулятор можна спробувати зарядити щоб струм спадання був не до 1 А, а там до 0,2. Типу, що акумулятору вже 2 роки або навіть і більше. І можливо його треба наситити струмом заряду, і тоді він зможе віддавати свою номінальну ємність хоча б 136 Ах. Тому я спробую на 3-й комірці, яку відібрав для тестування, заряджати вже до спадання струму десь до 0,2 А. І дам декілька циклів таких тренувальних. І подивимося, як буде змінюватися ємність, яку акумулятор віддає. Підключив для тестування 3-ю комірку. Створив таку програму. Значить, перший заряд струмом 40 А до 3,65 вольт, так як і перший і другу заряджав, так само до спадання струму 1 А. Ну, щоб подивитися, результати мають бути такі самі, в принципі, як і для першої, і для другої. Потім година очікування, відповідно, розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. Має віддати, я думаю, так само близько 133 Ах. Далі вже заряд, так само струмом 40 А до 3,65 вольт і спадання до 0,2 А струм. Можливо, це дасть акумулятору трохи насититися енергією більше, ніж при звичайному розряді, от там, де струм спадання 1 А. Далі знову очікування година і розряд так само струмом 40 А до 2,5 вольт. Це 6-й етап. 7-й заряд знову. І так само спадання до 0,2 А. Струм очікування і розряд типу 3 розряди буде згідно цієї програми. Подивимось, наскільки от вони будуть відрізнятись. Перший, другий і третій цикл. Запускаю. Значить, оця 3-я комірка дозарядилася до 3,65 вольт, взяла 88 Ах, потім очікування 60 хвилин. І на розряд віддала 133,1 Ах. Ну, в принципі, грубо кажучи, як і перша і друга так само. Потім на заряд взяла вже 133,9, тому що заряд був до спадання струму 0,2 А. І бачимо, як у нас після такого заряду, типу струм довго-довго у нас спадав, не так як тут на початку, що він швидко відключився. Тут довго спадав, ми заряджали аж до 0,2 спадання струму. І відповідно, коли ми зупинили заряд, у нас напруга так само повільно спадає, не так різко, як тут вона спала. Тому повільно спадає. Але все одно, я думаю, що на розряд 133,5 Ах, напевно, віддасть там 133, максимум 134, це буде не більше. А ще буде у нас один цикл потім на розряд. І, типу, буде 2 ще цикла. Один зараз буде і ще один. Може на цьому вже трошки більше віддасть. Подивимося. Завершились 3 цикла розряду. Перший ми, як бачили, було 133,11 Ах, другий цикл 133,78, другий був більше, відповідно, бо у нас заряд тривав довше по часу. Тут бачимо, ми на 1 Ах відключили заряд, тут на 0,2 і тут на 0,2. І відповідно у нас другий раз 133,78 і третій раз 133,88. На 0,1 Ах відрізняється, типу невелика різниця, і у Вт-годинах так само 430. Типу акумулятор далі вже не розкачується. 0,1 Ах відмінність. Може, якщо дати там тих же 10-20 циклів, може щось не зміниться, але, чесно кажучи, я сумніваюся. Зараз акумулятор дозаряджається, і коли він візьме 50 Ах, я його відключу. Ще на графіку хотів показати такий момент. Ось у нас крива напруги. Це на розряд, відповідно, зменшується, це на заряд. Струм той самий, 40 А. І тут струм бачимо однаковий, 40 А червоним кольором. А напруга відрізняється наскільки? Типу у нас на розряд, відповідно, у нас іде навантаження
і напруга просідає на акумуляторі. А тут, як ми прикладаємо напругу, наскільки вона відрізняється, і тому не можна орієнтуватись типу на якусь одну напругу, бо вона буде різною між розрядом і зарядом. Вона відрізняється і так суттєво відрізняється. Ну і відповідно, от у нас коли йде на розряд акумулятор, то 3,25 вольт при 40 амперах струм розряду це 50, там 55 ампер годин. Типу ампер години, які акумулятор віддав, із нуля піднялись до 55 ампер годин. А коли йде на заряд, то 3,25 вольт це було лише 10 ампер годин, типу він заряду взяв. Тому ще раз бачимо, як на напругу орієнтуватись, по напрузі складно орієнтуватись по рівню заряду чи розряду. Вирішив перевірити опір ще іншим прибором, версією 1035+, і показати, наскільки відрізняється в комірках, які я прогнав. Четверта комірка, я ще її не заряджав, не розряджав. Відповідно, вона довго стояла без роботи, і опір більший. Рівень заряду у них приблизно у всіх однаковий. Бачимо 3,28 вольт, 0,41 мільйом. 0,36, 0,37 мільйом. Тут 0,37, 0,38. І в першій 0,38, 0,39. Рівень заряду для них також не сильно впливає на опір. Я пробував і при 2,5 вольтах приблизно однакова ситуація по опору. Типу, у нас опір зараз відрізняється саме тому, що акумулятори ці, як би можна сказати, хімія активувалася, пішла в роботу і опір зменшився в першій, другій, третій банки. А в четвертій ще лишився на тому старому рівні. Зарядив четверту комірку. Бачимо, опір зменшився 0,37. На третій у нас 0,37, 0,38. На цій рівень заряду зараз 40%, тут 100%. Але в даному випадку вплинув на четверту не рівень заряду, що вона заряджена повністю, а просто то, що хімія активувалась, пішла в роботу. От я зараз її, вона ще відстоїться півгодини, і поставлю її на розряд, і в розрядженому виді вона так само буде зараз тепер давати 0,37 мільйом. Бо просто хімія почала працювати і опір зменшився. Я думаю, така залежність у них. Протестував четверту комірку, бачимо, напруга зростає, опір так само 0,37, 0,38. Типу хімія активувалась і опір зменшився. Але що цікаво, четверта комірка не віддала 133 ампер години, як 3 минулі, а лише 129,7 ампер години, 415 Вт години. Спробую зараз ще один цикл прогнати, заряд і розряд, тому що в даному випадку я заряджав до спадання струму 1 А. Я так само спробую зараз до спадання струму 1 А, але може через один цикл трошки хімія ще активується, бо так виходить, що ця комірка віддала менше, ніж 3 попередні. Значить, пробую ще раз запустити цю комірку. Струм заряду 40 А до 3,65 вольт, спадання струму до 1 А відключається. Година очікування і потім розряд струмом 40 А до 2,5 вольт. І потім відразу на заряд і 50 Ампер годин відключаю в ручному режимі. Для четвертої комірки завершилось тестування. Віддала на цьому циклі 130,27 Ампер години, 417 Вт годин. Бачимо, що навіть 133 Ампер години немає. Акумулятор зараз дозаряджається до 50 Ампер годин і відключаю. Стосовно вартості цих акумуляторів, власник підказав, що він їх купував близько $85 за банку. Але в якийсь момент їх ціна була $65, потім виросла в зв'язку з підвищеним попитом під час блекаутів. Типу $85 за банку. А зараз, дивлюсь, я їх знайшов, вони коштують $75 за одну банку. Не знаю, чи вартують вони цих грошей. 1 Вт година виходить все одно, як на мене, трохи задорого. І
не зовсім зрозуміла їхня історія. Саме рік виробництва. Ну, рік виробництва, скоріш 2021, але це не точно. І чому вони ємність не дотягують свою номінальну навіть на перших циклах, також питання. Стосовно цих акумуляторів, давайте ще раз перевіримо їх внутрішній опір. Перша камірка 0,37 мОм, 3,3 напруга. Друга 0,36, 0,37, 3,3 так само. Третя 0,36, 3,3 напруга. Четверта 0,38, 3,3 напруга. Типу рівень заряду у них однаковий абсолютно, а опір відрізняється. Ну, от між цими 1 або 2 сотки. Ну, в даному випадку 2 сотки. Ну і от відповідно у нас до четвертої комірки питання. Чому опір на 2 сотки більший? І фактично ми отримали ємність меншу з неї 129,71 перший раз тестування і другий раз 130,27 Ах. Типу на 3 Ах відрізняється. І навіть в цих акумуляторів це не номінальна ємність, номінальна 136 Ах. Тому загалом є питання до цих акумуляторів, чому вони віддають меншу ємність, чи через те, що їм, скажімо, 2 роки з дати виробництва, можливо навіть і 3. Я по QR-коду так і не зміг знайти інформацію стосовно дати виробництва цих акумуляторів. Тому в кого є якась інформація, хто зможе розшифрувати QR-код, пишіть в коментарях. Ось ця четверта комірка, QR-код, ну вірніше не QR-код, а Matrix-код. Якось так. Провели тестування, було досить цікаво. І подивитись, чи відновиться ємність, чи збільшиться. Можливо, якщо провести більше циклів, то ємність виросте цього акумулятора. Бо видно, що на пів Ампер години ємність виросла після одного циклу лише прогону. Тому, можливо, якщо дати йому циклів 10 або 20, він відновить якусь частину своєї ємності. Але це не точно. Все, дякую за перегляд і всім гарного дня.